Особливого статусу ОРДЛО не буде. Вибори за умови українського контролю над кордоном. Онлайн-засідання ТКГ за суворого дотримання санітарних норм. Уряд дозволив відкрити неурядовчі ринки. Коронавірус так просто не зникне. ВОЗ прогнозує другу хвилю пандемії восени. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Попередньої доби в Україні зареєстровано 483 нових пацієнти з діагнозом COVID-19. Від початку спалаху інфекції понад 17 тисяч випадків, з них 476 летальні. Майже 4,5 тисячі людей недугу побороли. Найбільше інфікованих у Чернівецькій, Івано-Франківській та Рівненській областях та Києві. Нагадаю, наразі в Україні діє адаптивний карантин. З початку тижня обмежувальні заходи пом'якшено. Однак у кожному регіоні місцева влада має право посилювати карантин. Карантинні заходи, виходячи зі статистики інфікування. Ми розробили всього 4 етапи. 4 етапи плавного виходу з карантину, і на кожному етапі передбачається пом'якшення, в тому числі і відновлення роботи громадського транспорту. Позиція Міністерства охорони здоров'я, що якщо ви відповідаєте критеріям, то тоді можливо відповідне пом'якшення і запуск тих чи інших галузей. За минулу добу у світі коронавірус виявили ще у 96 тисяч людей. Усього інфікованих понад 4 мільйони 400 тисяч. Загиблих трохи більше 300 тисяч, видужали майже 1 600 тисяч. Найбільше нових пацієнтів у США, Росії та Бразилії. Натомість у Європі недуга відступає. Приміром, у Франції щодня зменшується кількість госпіталізованих. Минулої доби звільнилося ще 600 лікарняних ліжок. Винятком стала лише Італія. Там знову зросла смертність від ковіду. Померли 262 людини. На передовій доба минула без втрат, але бойовики невпинно порушують режим тиші. Напередодні було понад 10 ворожих атак. Противник нехтує усіма мінськими домовленостями і застосовує заборонені калібри. Позиції охоронців хутора Вільне і Верхньотроїцького окупанти обстрілювали з потужних мінометів. Околиця Авдіївки накривали з гранатометів, а по захисниках Оріхового та Зайцевого цілили з кулеметів. Однією з найгарячіших ділянок фронту досі лишається Світлодарська дуга. Про ситуацію там розповість Руслан Сміщук. Це Світлодарська дуга. Навпроти окуповане Дебальцеве. Група противника намагалася пробратися за передову лінію військових укріплень. Проте вояки вчасно помітили цю спробу і відкрили вогонь. Щонайменше один із ворогів був поранений. Вони почали відбиватися, я так зрозумів, відступати почали. Ну і почали пристрільно, ну, прицільно бити по нас, ну, відступаючи. Можливо, хотіли поставити якісь розтяжки, може, якісь сигналки теж хотіли поставити. Може, лізли взнати, що до чого, скільки нас людей. Коли бойовики зрозуміли, що так просто відійти від українських укріплень не вдасться, застосували міномети. Ця галявина утворилася після того, як тут вибухнула лише одна міна. А взагалі супротивник випустив по наших військових кілька десятків таких боєприпасів. Вона не війшла в землю, воно так спустила. А що це було? Міна. Яка? Двадцятка. Сєпари пішли по посадці. Працювала наша сигналка. Ну і ми відкрили вогонь, і вони ответний вогонь почали. Ну, бій був, бо в них був 300, я так зрозумів. І вони хотіли його витягнути, а ми працювали. Вони почали мінометами працювати. Окрім важких калібрів, існує ще снайперська загроза. До ворожих позицій тут досить близько, а ще супротивник постійно облаштовує нові вогневі точки. Тож армійці намагаються не висовуватися, щоб не наразитися на смертельний постріл. Вони закопані добре, вони постійно купають. Це, ну, сіперня, вони такі, вони роботящі люди, вони постійно купають, купають, купають. Є загроза враження вогнем снайпера, тому що використаємо трубку розвідника, щоб не висовуватися, бо снайпера противника теж працюють, теж за нами спостерігають. Ну і всіх ждуть вдома, трубка розвідника для того є, щоб не бачили особовий склад, звідки спостерігає. З Донецької області Руслан Сміщук, Вадим Бравун та Валерій Соловчук. Новини, телеканал «Інтер». Вибори на окупованій частині Донбасу можливі виключно після отримання Україною контролю над кордоном. Закріплення особливого статусу ОРДЛО в Конституції України не буде.
Напередодні оновлена українська делегація вперше взяла участь у засіданні тристоронньої контактної групи в режимі відеоконференції. Крім вищезазначених питань, Київ наполягає на звільненні бранців у форматі «всіх на всіх», визначеному у межах нормандської зустрічі 9 грудня 2019 року. Також українська сторона закликала ОБСЄ стежити за ситуацією на окупованому Донбасі та Криму в умовах пандемії. У зверненні до організації йдеться про дискримінацію прав людини з боку окупаційної влади. Через збройну агресію українська сторона не може належним чином надавати допомогу населенню окупованих територій. Двоє армійців загинули під час планових навчань на Донбасі в районі проведення ООС. Це майор Андрій Супріган та військовослужбовець Дмитро Кузьменко. Трагедія сталася у середу, 13 травня, повідомив начальник Національної академії сухопутних військ. Андрій Супріган виконував бойові завдання у різноманітних точках фронтової смуги на Луганщині та Донеччині. За мужність і героїзм має ордени Богдана Хмельницького 2 та 3 ступеня. Загиблий Дмитро Кузьменко служив за контрактом у силах спецпризначення. Обставини події розслідує військова службова служба правопорядку. Суд зобов'язав Білий Дім оприлюднити скандально відомі листи про військову допомогу Україні, а саме вказівку президента Дональда Трампа про її припинення. Нагадаю, цьогоріч, що очільникові Білого Дому ледь не оголосили імпічмент. Усе через те, що у телефонній розмові із президентом України Трамп вимагав розслідування справи щодо його конкурента на виборах Джо Байдена. Тоді президент США натякав на можливе припинення військової допомоги для Києва. Згодом з'явилася інформація, що це питання Трамп обговорював в електронному листуванні з своїми колегами. Однак надати журналістам інформацію у Білому домі відмовились, тож кореспонденти звернулися до суду і виграли. Четверту добу голодують моряки на борту океанського лайнера, що пришвартований у Майамі. Частина екіпажу таким чином намагається змусити судовласника, одну з найбільших американських компаній, нарешті відправити їх додому після 2 місяців карантину на борту. Українські дипломати зв'язалися із екіпажем і з'ясували, серед протестувальників виключно громадяни Румунії, українців на судні немає. Інформації щодо оголошення голодування громадянам України саме з цього судна до посольства не надходило, ніхто з громадян не звертався. Посольство на постійному зв'язку з компанією, оператором цього судна, тобто з круїзною компанією. Наразі відомо, що понад 1500 українських моряків заблоковані на американських круїзних лайнерах і вже кілька місяців не можуть повернутися додому. Одна українка стрибнула за борт і загинула. Слідчі припускають, що жінка не витримала ізоляції. Як повертати моряків додому, рішення досі немає. Їм заборонено сходити з кораблів, і з березня вони не отримують зарплату, бо через карантин роботодавці припинили дію контрактів. Деревопад на Черкащині. Вчорашні циклони з потужним вітром і дощем наробив лиха щонайменше в 4 районах області. Поблизу села Якубець повалене стихією дерево навіть перекрило рух транспорту на ділянці траси Львів-Кропивницький Знам'янка. А у самих Черкасах величезний стовбур розчавив припаркований автомобіль. Лише дивом у цій пригоді ніхто з людей не постраждав. Загалом за останню добу рятувальники прибрали 12 подібних завалів на дорогах та у спальних районах міста. Уряд дозволив працювати непродовольчим ринкам. Напередодні Кабмін ухвалив відповідне рішення. Головна вимога для торговців – дотримання санітарних норм. Продавці і покупці мають бути у масках. Всі повинні дотримуватися дистанції. А ще обов'язкові температурний скринінг та дезінфекція. Інакше на продавців чекає штраф і заборона працювати. В Україні 51 немовля, народжене від сурогатних матерів, чекають воз'єднання з рідними батьками. Однак через карантин цей процес затягується. По-перше, кордони на замку, по-друге, недосконале законодавство. 7 іспанських пар уже звернулися до Європарламенту з проханням допомогти забрати новонароджених з України. Ксенія Барвіненко продовжить.
Майже півсотні немовлят в одній кімнаті київського готелю чекають на своїх батьків. Усі народжені від сурогатних матерів. Їхні батьки – громадяни ледь не з усього світу – США, ЄС, Китай. Але через карантин забрати немовлят додому не можуть. Доглядає малечу персонал клініки сурогатного материнства. За добу відео розлетілося мережею і шокувало українців. Мені до болю шкода цих немовлят, покинуті, без справжніх матерів. Україна стає країною-донором народження для іноземців дітей, долю яких вона не може проконтролювати. Це реакція омбудсмена з прав людини Людмили Денисової. Вона закликала удосконалити законодавство, пов'язане з сурогатним материнством, аби діти в Україні не ставали об'єктом торгівлі. Ну, в Україні на сьогоднішній день там дуже ліберальне законодавство стосовно цього. І ну, ми бачимо, до цього це призводить, але з одного боку це там виглядає погано для суспільства, що багато дітей в одному приміщенні, а з іншого боку для когось це благо, оскільки батьки якісь можуть отримати дитину, яку вони так би не могли отримати. А ось і готель, в якому перебувають малюки. Напередодні сюди навідалися правозахисники, аби перевірити, як живуть немовлята. Тож і ми хочемо дізнатися, як почувається малеча. Лише за 2 години до нас вийшов директор клініки. Розповідає, стали заручниками ситуації, коли без спецдозволу біологічні батьки з-за кордону не можуть потрапити до України. Американці, шведи, швейцарці, англічани, ірландці, Кіпр швидко написав просьби за своїх батьків впустити. Посольство Іспанії нам, наприклад, сказало, що нам взагалі все одно. В офісі уповноваженого з прав людини вже розробили механізм, аби якнайшвидше об'єднати дітлахів з батьками. Загалом в Україні понад 100 дітей чекають в різних таких медичних центрах, репродуктивної медицини. Якщо буде продовжений карантин, на той прогноз, який дає в тому числі МОЗ України, то це може бути навіть не сотні дітей, а вже майже тисячі. Скільки ще діти пробудуть в готелі, невідомо. Через прогалини в законодавстві та карантинні обмеження це може затягнутися на місяці. Ксенія Барвіненко, Богдан Савруцький, телеканал Інтер. Друга хвиля пандемії прокотиться Європою вже восени та взимку. Про це заявив директор Європейського бюро ВООЗ Ганс Клюге. За його словами, попри певну стабілізацію епідеміологічного стану, країни мають зберігати пильність, а саме вводити масові тест-системи та відслідковувати контакти хворих. Клюге наголосив, коронавірус нікуди не зникне, епіцентр недуги змістився у країни Східної Європи та Центральної Азії, зокрема Україну, Білорусь, Казахстан і Росію. Федерація нині на 2-му місці у світі за кількістю інфікованих на ковід. Утім, там вже заявили, що пік епідемії минув. Велика Британія не поспішає скасовувати карантин. Нині це країна із найбільшою кількістю смертей від коронавірусу у Європі. І хоча темпи розповсюдження інфекції сповільнюються, а нових випадків менше, там досі діють суворі обмеження. З подробицями Світлана Чернецька. Магазини і ресторани досі закриті. Офіси теж під замком. Велика Британія вже 2 місяці у локдауні. І виходити з нього не поспішає. Людей й далі закликають сидіти вдома і працювати віддалено. Щоправда, працівників заводів, фабрик та будівництв заохочують повертатися на роботу. Але лише при дотриманні усіх заходів безпеки. На даний момент у нас дуже невелике послаблення обмежень, але нічого кардинального. Дозволено виходити на вулицю і бути більше часу на свіжому повітрі. Тобто не лише раз на день, як раніше. І це дуже розумне послаблення. І до кінця місяця жодних інших змін карантину чекати не варто. В уряді збирають інформацію з сусідніх європейських країн, де більшість обмежень уже скасували. І наразі не квапляться брати з них приклад. Дуже помітно, що у деяких інших країнах, де карантинні заходи послабили, рівень поширення інфекцій знову почав підніматися. І для нас це дуже чітке застереження. Не рухатися надто швидко, то вкрай нерозсудливо. І я сподіваюся, що країна це усвідомлює.
Сподівання прем'єра не марні. Люди дійсно розуміють загрозу повторного спалаху епідемії. І згідно з останнім опитуванням, цілком підтримують уряд щодо продовження карантину. Ба більше, майже половина опитаних кажуть, що взагалі не варто було робити жодних послаблень. Загалом громадськість вважає, що уряд був трохи заповільним при запровадженні локдауну. Але що більше часу минає, то більше люди думають, що уряд надто поспішає вийти з карантину. За результатами нашого дослідження британці ставляться з великою пересторогою до зняття обмежень. Але як би громадськість не чинила цьому спротив, вихід з карантину вже розпланований. З червня мають відкрити початкові школи та садочки. На черзі й повернення до роботи магазинів. Економіка країни вже зазнала найбільшого спаду з часів фінансової кризи 2008 року. І що довше Британія у локдауні, то важче буде залатати діру у бюджеті. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». У Європейському Союзі чвари через можливу втрату прибутку від туристів. Італія пригрозила виходом з ЄС у разі створення так званих «зелених кордонів» між державами-спільнотами. Про це заявив прем'єр-міністр країни. Щоб реанімувати її європейську економіку, планують запустити туризм у середині ЄС. Утім, відпочивальники зможуть дістатися не усіх держав. Все залежатиме від епідеміологічної ситуації у країні-приймальниці. Італію пандемія накрила чи не найбільше, тож у разі заборони в'їзду сюди туристичний сектор країни зазнає колосальних збитків – близько 120 мільярдів євро. А Хорватія де-факто відкрила кордони для туристів. З 9 травня до країни пускатимуть іноземців, які мають завчасно заброньоване житло. За словами міністра внутрішніх справ, вони належать до категорії громадян, які мають економічний інтерес. Відтак, є винятком і можуть в'їжджати попри загальну заборону на туристичні поїздки до Євросоюзу. На кордоні повинні надати документи, що підтверджують бронювання і дотримуються рекомендацій медиків. Авіасполучення в Україні може не відновитися до вересня. Такі прогнози оприлюднили у Міністерстві закордонних справ. Тож більшість українців, ймовірно, проведуть літні відпустки на батьківщині. Чи стане це шансом для місцевих курортів і чи не буде затока цього літа коштувати як Мальдіви, а Ярем чи як Альпи? Олена Логінова дізнавалася, який відпочинок запропонують українцям вдома. Поїхати в Україні є куди. Що вже пропонують і по чому, і чи використає Україна карантин як трамплін для розвитку свого туризму? Зараз дуже багато говорять про український туризм, про внутрішній туризм, що великий шанс для нього, що буде великий розвиток. Насправді це все неправда. І я вкотре повторю, що український туризм, внутрішній туризм вбивають. На думку операторів, вбиває туризм невизначеність. Без транспортного сполучення не буде ніякого внутрішнього туризму. А зараз ніхто не може сказати, коли відновиться транспортне сполучення і коли почнуть працювати готелі. До того ж, і сама готельна інфраструктура в Україні поки доволі скромна. Та попри песимістичний настрій туроператорів, ми не здаємося. І самі вирішуємо підшукати вітчизняні варіанти відпочинку. Зараз в інтернеті можна з легкістю знайти безліч пропозицій відпочинку на вітчизняних курортах. Хочете на море? От, наприклад, турбази Одещини, Кароліно-Бугас, Затока, Грибівка. Відпочинок на будь-який смак. Заявлені на сайтах ціни стартують від 250 гривень за добу. За кращі умови готуйтесь викласти з 1000. І бронювати на мори пропонують прямо зараз. Телефоную турагенту, спробую забронювати номер на 5 червня. Хоча, нагадую, офіційно готелі ще працювати не мають права. Вже працюємо. Тобто вже в червні можна планувати відпустку? Та у нас вже бронювання і на сентябрі є, так що, звісно, можна. Номер морська панорама на ці дати 100-750 гривень ніч. З неморської з відом на курорт 550 гривень. Попри карантин, готуються відкривати сезон і в Карпатах. Хоча й теж на свій страх і ризик. Без офіційного дозволу і чітких інструкцій. Буковель. 2 місяці курорт на жорсткому карантині. Зачинені усі готелі та сервіси. Та зараз тут іде активне бронювання номерів на літо. А це вже Яремче. У цьому готелі уже навіть розпочали підготовчі роботи. Отут у нас в туалеті, наприклад, дезінфекція рук. Людина може натиснути, отримати дезінфікуючу піну. І так ми працюємо всюди по всій гостиниці. Власне, готелю каже, як працювати, аби не порушити закон, не знає. Бо влада й досі не озвучила умов.
Таке зволікання і невизначеність – це нокаут для українського туризму. Бо навіть якщо українці вимушено й поїдуть цього року на рідні курорти, не отримавши гідного сервісу, вже наступного року знов купуватимуть квитки на літак за кордон. Олена Логінова, Жанна Дучак, Володимир Самченко, телеканал «Інтер». Гордість Закарпаття, долина нарцисів, забуяла пишним цвітом. 170 гектарів поля вкрилися білим килимом. Цьогоріч через карантин туристів там суттєво поменшало, а от квітів навпаки. Мар'яна Мартин покаже вам диво природи. Сім'я Виговських побачити на власні очі масове цвітіння нарцисів приїхали аж із Києва. Ну, красиво, на самом деле, дуже красиво. Так, по-сказочному, я люблю таке. Красота є красота, нічого не поміняєш, тому. Зазвичай до середини травня унікальну долину відвідувало близько 20 тисяч туристів. І хоча цього року нарциси розцвіли раніше, ніж зазвичай, кияни стали одними із перших гостей. Через карантин помилуватися квітучим дивом до 11 травня було заборонено. Судячи з ситуації, яка склалася із карантином, цього року сам процес вегетації нарциса проходить у нас досить природньо. Ми досить слабенько будемо працювати в рекреації. Ну, вже як є, так є. Розумієте, то є не наше головне здоров'я. Втратили прибуток, однак виграли час, розповідають керівники заповідника. Поки не було відвідувачів, навели лад на територіях, облаштували поруч дім карпатських буйволів. Проведений навколо цієї території електропастух. Зараз нас тут відпочивають 7 особин карпатських буйволів. Вони поїдають молоду вербу, болотні трави. Буйволів завели не лише, аби привабити туристів, а й для того, щоб вони посприяли розширенню території для цвітіння, поїдаючи чагарники. Закарпатські нарцисові поля – явище у світі унікальне. Зазвичай вони ростуть високо в горах. Науковці кажуть, що в льодовиковий період з гори знесло величезний шар родючих ґрунтів. Саме тут квіти знайшли прихисток під час холодів. Сам процес вегетації, він є природній і раз у 7 років він обновляється. Кожен рік через 7 років. Тобто цього року ці насіння, яке нарцис впаде в землю, тобто через 7 років він тільки появиться. Долина нарцисів стала справжньою коштовністю Закарпаття та, без перебільшення, мекою для туристів. Аби квіти не витоптували чи тим більше не зривали, екскурсія відбувається під пильним наглядом охорони. Будь ласка, вийдете з поля. Штраф 50 гривень. Помилуватися фантастичною долиною усі охочі зможуть до 24 травня. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. Пообідати з пандою пропонують у кафе в Таїланді. Щоправда, з твариною не справжньою, а іграшковою. Навіщо придумали такий метод і як він працює, дивіться далі. Вихід із карантину вимагає особливих підходів. Наприклад, у цьому кафе секретом успіху стали панди. М'які іграшки офіціанти розмістили за столиками, щоб відвідувачі не сідали надто близько один до одного. Це миле створіння – символ Азії. Наш ресторан саме азійський. Правила вимагають від нас розміщувати гостей на відстані. Так і з'явилася ідея щодо іграшок. Дистанція означає, що відвідувачів у кафе поменшає. Тому з одного боку усміхнені створіння створюють дещо святкову атмосферу. Водночас для декого іграшка спрацьовує найперше як орієнтир у незвичній обстановці. Одразу зрозуміло, де сісти, щоб нікому не заважати. В інших ресторанах такого немає. Спочатку можна і розгубитися. Зрештою, посунути м'яку панду з місця нікому не спадає на думку. Це приємна компанія, особливо для тих, хто втомився від самоізоляції. Гості кафе підтверджують, підхід працює. Просто чудово, я не почуваюся самотнім під час обіду, а ця окрилова перегородка створює відчуття захищеності. Це умови, до яких наразі має звикнути чи не кожна країна. Звести епідемію на нівець – одна справа. Інша – послаблювати карантин так, щоб кількість інфікованих не зростала знову. Тому соціальна дистанція, маски і додаткова дезінфекція – віднині невід'ємна умова роботи громадських закладів. Катерина Єрісєєва, новини телеканал «Інтер». Другий онлайн-концерт Євробачення відбувся напередодні ввечері. Подивитись його можна було на офіційному каналі конкурсу у YouTube. На сцену вийшли учасники з понад 20 держав, заспівали виконавці з країн-засновниць конкурсу, так званої «Великої п'ятірки».
За правилами, вони автоматично потрапляють у фінал. Утім, цьогоріч концерт не змагальний. Тому у завершальній частині у суботу глядачів розважатимуть музичні гурти з Нідерландів. Шоу назвали «Європа сяє світлом». На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалих вам вихідних, бережіть себе і не хворійте. До зустрічі!